Це прийом у кабінеті лікаря-фтизіатра Інни Фадєєвої. Лікарка каже, пацієнт в медзаклад сьогодні звернувся самостійно, приїхав з району. За словами директора облтубдиспансеру Сергія Василенка, лікувати хворих з 1 квітня розпочнуть вже сімейні лікарі. З 2014 року акцент ставиться на первинну ланку. Первинна ланка має лікувати туберкульозних хворих і робити супровід, ну і, значить, виявлення туберкульозу після консультації, значить, фтизіатра. Новий пакет для лікування і ведення хворих от буде з 1 квітня в первинної ланки. Сергій Василенко додає, через те, що хворими на туберкульоз займатимуться сімейні лікарі, в облтубдиспансері зменшився штат медперсоналу. Зараз працює 225 людей, серед них 17 лікарів. Також скоротилась кількість ліжкомісць. В 91-му році було 1500 ліжок. Зараз в облтубдиспансері 125 ліжок. Так, ще є бюджетна організація, яка перетворюється зараз в КНП, це Голозубинці, там 30 ліжок. Відчуваєте різницю? 1500. Зараз в основному корпусі Хмельницького облтубдиспансеру розміщені два відділення на 95 ліжок. Тут лікуються хворі із важкою формою туберкульозу, каже заступниця директора з медичної частини Наталя Киян. Лікування у нас тривале. Коли пацієнт до нас потрапляє, ми спочатку лікуємо інтенсивно. Це називається інтенсивна фаза, вона триває 2-3 місяці. Палата у нас по 4-5 чоловік. У нас існує три відділення. В цьому корпусі у нас два відділення на 35 і на 60 ліжок. Плюс ще в Славуті у нас є відділення на 35 ліжок. За словами директора облтубдиспансеру Сергія Василенка, за минулий рік туберкульоз діагностували у 376 людей, а у 2019 році – у 579. За період пандемії, каже Валентина Красніцька, кількість хворих зменшилась. Коли був карантин, хворі не змогли доїхати вчасно. Також до лікувальних закладів в себе на місці вони не попадали вчасно. І тому зменшилась їх кількість. Гроші на утримання Хмельницький обласний туберкульозний диспансер отримує від Національної служби здоров'я, розповідає директор медзакладу Сергій Василенко. Надходить фінансування і від обласної ради. Плануємо, що в цьому році ця сума буде 56-59 мільйонів. Ще чітко не знаємо, тому що всі пакети не підписані. Також нам на комунальні послуги дає обласна рада у вигляді 6 мільйонів на електроенергію, опалення тощо. Ми плануємо в цьому році, закупити пересувний рентгенапарат. Він коштує до мільйона гривень. Також плануємо провести ремонти ліфтів. За словами Сергія Василенка, від початку року в області з діагнозом туберкульоз зареєстровано 61 пацієнта. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.